Два месяца содержания под стражей или 440 тысяч гривен залога. Мэру Ужгорода Богдану Андрееву избрали меру пресечения. Чиновника, я напомню, подозревают в присвоении 6,5 миллионов бюджетных гривен и служебном подлоге. Деньги были выделены на реконструкцию культурно-исторического центра «Совиное гнездо». Адвокат Андреева сообщил, что уже до конца дня его подзащитный внесет залог. Визначити заставу достатньо для забезпечення виконання підозрюваного Андрієвим Богданом Євстафійовичем Дівчинським складає 440 тисяч 500 гривень. У разі внесення застави в вказаному розмірі покласти на підозрюваного Андрієва Богдана Євстафійовича 12.08.1969 року народження наступні обов'язки. Прибувати до слідчого прокурора або суду на їх першу вимогу. Повідомляти слідчого прокурора або суд про зміну свого місця проживання. Я думаю, що буде внесена застава або ним особисто, або ким-небудь із родичів, і після того, як я вже казав, він буде перебувати на запобіжному заході у вигляді застави.